ти зможеш отримати інсулін по електронному рецепту, який буде приходити на твій мобільний телефон. 16 цифр будеш показувати в аптеці і будеш отримувати інсулін. Лікарка-ендокринолог Теребовлянської поліклініки Ганна Вербовецька створює індивідуальний план лікування для пацієнтки з діабетом. Каже, це одна з умов для того, щоб з 1 жовтня жінка могла отримувати інсулін в найближчій до неї аптеці. Ганна Вербовецька каже, раніше пацієнти мали щомісяця звертатися за паперовими рецептами, які потрібно було завіряти в адміністрації лікарні. Тільки тоді в єдиній аптеці колишнього Теребовлянського району можна було отримати інсулін. Наприклад, ті пацієнти, які проживають далеко від району, є в нас Золотниківська зона, там важко їм доїжджати, вони не мають сполучення, там проблема з транспортом, то вони зможуть отримати рецепт у свого сімейного лікаря. Нема прив'язки до приписки, до території взагалі. Тобто ви можете поїхати в Києві отримати рецепт. Зараз, каже жінка, інсулін можна призначити пацієнту на 2-3 місяці, залежно від стану здоров'я. Пацієнтка Ганни Христина Яроцька хворіє діабетом 10 років. Каже, їй потрібно колоти інсулін 4-5 разів на день. Розповідає, отримувати ліки за електронним рецептом їй зручніше. Можна десь поїхати, наприклад, почувати. І тобі бракує інсуліну. Тобі або приходиться йти в аптеку купляти по повній ціні, а так тобі просто прийшлють рецепт і ти зі знижкою його береш. Христина Яроцька каже, препарати, які вона приймає, коштують близько 2000 гривень на місяць. З компенсацією від держави купує їх за 200 гривень. На сьогодні на Тернопільщині є 8 медзакладів, де ендокринологи можуть формувати індивідуальний план лікування та вносити його в систему охорони здоров'я, каже заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я Тетяна Скарлош. Збаражська лікарня, Теребовлянська, Кременецька, Зборівська, Шумська, Підволочиська, Бережанська і Скалацька. Речниця Національної служби здоров'я Христина Петрик розповідає, раніше ліки закупляли органи місцевої влади за гроші субвенцій і їх часто не вистачало. Зараз на компенсацію вартості інсулінів до кінця року є 660 мільйонів гривень. Вона розповіла, на що потрібно звернути увагу пацієнту, який хоче отримувати інсуліни за новими умовами. І також хочу наголосити, що це має бути ендокринолог, який приймає пацієнтів амбулаторно. Тобто це не той лікар, який працює у стаціонарі. І це також не сімейний лікар. Сімейний лікар не має права коригувати план лікування чи його змінювати. Він лише виписує електронний рецепт по тому плану, який вже визначений. У Тернопільській області ми маємо таку цифру, що понад 5 тисяч пацієнтів мають діагноз діабет інсулінозалежний. Відповідно, для них важливо отримувати ці ліки безперебійно. Натомість в електронній системі ми бачимо, по Тернопільській області створено лише 274 плани лікування. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.